Знову повертаємось до Вінниці. Друзі, що відомо на цю годину? Національна поліція України розповсюдила пост в своєму телеграм-каналі прильоти в Вінниці. Попередньо відомо, 3 російських ракети поцілили в будівлю з офісними приміщеннями. Від ударів постраждали також будинок офіцерів, розташовані неподалік житлові будинки. Відомо наразі про 6 поранених, 2 загиблих, серед яких маленька дитина на місці прильотів. Виникла зараз пожежа, вогонь перекинувся на автостоянку. Там горять близько 50 автівок. Над ліквідацією вогню працюють рятувальники. Терміново направили в Вінницю спеціалізовану слідчо-оперативну групу головного слідчого управління Нацполіції, криміналістичну лабораторію. Дані будуть оновлювати, повідомляє це голова Національної поліції України Ігор Клименко. Я нагадаю, що міський голова Сергій Моргунов так само писав у себе в соціальних мережах. В Вінниці прильоти, просив залишатися в укриттях, не поширювати жодної інформації про локацію, масштаби. Наразі екстрені служби працюють всі на місцях. Очікуємо офіційне повідомлення від Вінницької обласної військової адміністрації. Ну і нагадаю, що військова адміністрація лише констатувала прильот. Сергій Борзов написав: маємо приліт у Вінниці, загиблі, поранені, є кількість, уточнюється, залишайтеся, будь ласка, в укриттях до відбою повітряної тривоги. Ну, наразі ще нагадаю, що відомо про 4 ракети, які вилетіли на Вінницю. Вже достеменно відомо, що після цього пролунала серія вибухів, бачили всі величезні стовпи чорного диму. Ті, хто залишався там на місці, в центрі міста, ті, звісно, отримали зараз поранення, ушкодження. Кількість уточнюється, але Національна поліція повідомляє про 6 поранених, 2 загиблих і маленька дитинка серед цих загиблих, як я розумію, є. Повітряна тривога, друзі, триває досі. Відміни повітряної тривоги не було. І якраз таки в 10.04 розпочалася вона в більшості областей в Україні. Окрім Сумської області, і Харківської, Донецької, Херсонської, Миколаївської. Наразі вона триває, тому, друзі, залишаємося в укриттях. В Вінниці під час повітряної тривоги стався вибух, снаряди влучили в центр міста, пошкодили будинок офіцерів. Подейкують, що це торговельний центр. Каже про це народний депутат Гончаренко. Поруч там немає, звісно ж, ніяких військових об'єктів, знаходиться лише пологовий будинок. Керівник ОВА Сергій Борзов повідомив, що внаслідок ракетного обстрілу є загиблі і поранені. Попередньо відомо про 6 поранених із 2 загиблих, серед них маленька дитина. Вогонь перекинувся на автостоянку, горять півсотні автівок, над містом зайнявся дим, на місці працює всі екстрені міські служби, працює ДСНС, поліція, швидка допомога. Влада Вінниці закликає містян не виходити з укриттів, негайно прямувати в них, якщо ви ще не там. Бачимо ми на ваших екранах зараз про те, про наслідки вибуху, про те, як надають допомогу пораненим, працюють міські служби. Дивимося масштаби просто влучання на дорозі. Бачимо розтрощені автівки, уламки –